Десятки очей, повних зацікавлення і бажання вдосконалити майстерність, з уважністю дивились на тренера світового класу – сенсея з Азербайджану, який навчав майстерності. Діти радіють, бо досі про таку зустріч могли хіба що мріяти. Чому саме запросили цього поважного гостя, розповідає керівник Долинської школи айкідо. А ми покликали саме сенсея з Баку, столиці Азербайджану, з такого найвпливовішого додзьо. Ну, ви знаєте, що саме Грузія, так само Азербайджан, то вони такі дуже потужні, вони мають свій характер, свій стержень, ми їхніми школами захоплюємось. Як заявили організатори семінару, їхнє завдання – популяризація бойового мистецтва та можливість дізнатись більше про різновиди айкідо у ході спільних тренувань. Даний семінар дуже важливий для долинських дітей, які мають можливість побачити майстрів з різних країн світу для обміну досвідом між айкідоками. У роботі семінару взяли участь учасники зі Львова, Києва, Суховолі, Долини, всього близько 85 борців. Серед них вихованка місцевої школи, яка пройшла відбір для участі у всесвітньому чемпіонаті, що невдовзі відбудеться у Японії. Каже, секрет успіху простий – щоденні тренування. Одного разу я прийшла в додзьо і відчула, що це моє. Айкідо мені допомагає самореалізовуватись у всьому. Удосконалювати свої навички, вивчати нові техніки конче потрібно, запевняє іноземний гість. Вважаю, що цей семінар дуже важливий. Потрібно їх якомога більше проводити. Особливо добре проводити їх у таких невеличких приміщеннях, там, де багато людей, і вони мають одне з одним взаємодію. Удосконалюють свої навики, і от, власне, у реальному житті буде теж не так багато простору, щоб це показати. Тому дуже важливо велике скупчення людей. Діти задоволені, гості обіцяють приїхати ще, якщо запросять. На місці не стоять і спортсмени. Обнадійливо кажуть, невдовзі про них почуємо і ще багато новин.